Полагоджена електрика, обшиті крісла, вставлені вікна. Вже протягом 6 років житель Запоріжжя Володимир Осачій реставрує «Метеор-37». За наявності достатнього фінансування судно можна буде спустити на воду вже за рік, каже чоловік. Близько 45 років Володимир Осачий присвятив морській справі. З дитинства хотів стати льотчиком, але вступив до Київського річкового училища. Після навчання служив у армії в Криму. З 1975 року працював на флоті. Перше судно, на котрому ходив Володимир Осачий – «Азов». Чоловік каже, його завжди приваблювала швидкість, тому і перейшов на «Метеор», де працював 9 років. Із 75-го року. 75-го року починав з 3-го штурмана, дослужився до механіка теплохода. А метеори, коли вони в нас пішли, багато їх було в 82-му році. Захотілося мені, оскільки я льотчик, мені швидкість треба. Ну і взагалі це елітна група кораблів була, тому в основному швидкість – робота. Ну, що таке? От такі погони, сидиш, гарний, блакитноокий. А коли у 90-му році це все розвалилося – зі сльозами на очах знову пішов на вантажний флот. Уже група вище. І так до 2008 року на тих кораблях я й допрацював. Вийшов на пенсію у 55 за вислугою років. На пенсії Володимирові Осадчому запропонували реставрувати «Метеор-37». Після 4-річної експлуатації катер 7 років стояв на 7-му причалі у Запоріжжі. Загалом в Україні таких метеорів було 46. У річковому транспорті – 124 пасажирських місця. У 1987 році його отримали. У 1987 році його отримали. Курсував, як і всі метеори – Нікополь, Черкаси, Лепетиха, Запоріжжя. І місцева лінія на Енергодар, Кам'янку, Нікополь. Він відробив 4 роки, і все стало. Він зовсім молодий. Настала безгосподарність. Його розкорочили просто через те, що тоді вже не було попиту на метеор. Деякі старіші метеори одразу різали на металолом. На моїх очах 2 порізали. Цей вистояв 7 років тут у нас у Запоріжжі. На 7-му човновому. Вікна побиті були, листя, дерева падали. Падали туди, лив дощ. Після багаторічного простою судно було у незадовільному стані, каже Володимир Осадчий. Всі силові кабеля вирізані. Всі силові кабелі вирізані, агрегати всі були на місці, тому що напруга, з котрою працюють усі агрегати, 24 вольти. І у побуті просто цю техніку не можна було ніде застосовувати. Тому вони залишилися. Вікна побиті були, оргскло, воно б'ється, а ми поставили полікарбонат зараз уже на вікна, котрий не б'ється взагалі. Навіть молотком, так, потріскається. Тоді було все у дірках, повний метеор гілля. Листя. Технічно двигуни були розкручені зверху. В них вже у Києві додавали запчастини. Під час своєрідної екскурсії Володимир Осадчий показує кореспондентам Суспільного, як працює оновлений катер. Ось піднімається тиск масла гідро, а ось зараз на цей прибор – це перекладка руля. Ось вправо пішов руль. Все працює. Вліво пішов руль. Значить, великий штурвал. Це, наблюдайте за стрілками, це як дві летиш на крилах, тобі треба помаленьку перекладку руля робити. А як на маневрах, коли треба швидко перекладку руля робити, маніпулятор називається. Ці трюма попадає вода, теж датчик закарачується і нам дає сигнал. Загорається лампочка, в якому трюмі вода. Треба йти і відкачувати воду. Насос. Заглушки ми зробили для того, щоб опять вандали не добрались до метеора. В дорозі це знімається, вітер гуляє. Прогулочна палуба називається. Технічна сторона
Технічна сторона, електрика – це все вже зроблено. Це основне, тому що це забезпечує життя корабля. А залишилось корпус, треба стрімів пройти, оскільки він стояв. Туди-сюди його перевозили, деформація. Пішли мікротріщини там, в закльопках, десь в обшивці. Треба трюми пройти не пульверизатором, а кистю всі ці шви. Залити ці мікротріщини, щоб коли його кинуть на воду, він не потік. І дизайнерські роботи залишились. Обшивка там, де порвано поміняти. Зараз крісла вже у процесі. Роблять. На березі шиють чохли. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.